Привіт! З вами знову Валерій Кришин, і сьогодні ми зробимо інтерв'ю з унікальними людьми, яких я вчора випадково зустрів, а випадковість не випадкова. Це пара з Аргентини, яка подорожує на мотоциклі навколо світу вже на протязі 11 років. Зараз послухаємо, що вони нам скажуть. Hello, my name is Julian Maniello. Привіт, мене звати Джуліан Маньєло, я з Аргентини, а це мій кращий друг Тріко з Іспанії. Мене звати Лорена Сантьяго, я також з Аргентини і подорожую на цьому мотоциклі. 11 років подорожуєте, так? Майже 11 років. Майже 11. Як це можливо? Можете розказати? Ага, все можливо в цьому житті, коли хочеш чогось, все можливо. Це тому, що ми багато часу витрачаємо на роботу. На яку роботу? Зазвичай це handmade прикраси. Кільця, кульчики, браслети. Ми 2-3 місяці живемо в одному місці, як правило, на пляжах влітку. Продаємо прикраси, збираємо гроші і продовжуємо їхати. Це ім'я мотоциклу – Ля Порота. Що це означає? Ля Порота – це прізвисько моєї бабулі. Я не знаю, хто цей чувак, але хтось в Росії наклеїв його. Навіщо, не знаєш? Та це просто такий жарт. Що ви можете сказати про світ, про людей у всьому світі? В залежності від країни всі люди різні, але зазвичай всі вони добрі. На мою думку, одні з найкращих – це індонезійці. Індонезійці? Ну, я маю на увазі, вони дуже дружні люди. Ну, не тільки вони. Турки, іранці також. Одні з найкращих. Скільки часу ви в Україні? Це перший раз. Ні, як довго? А, як довго? Один тиждень. Ви їхали зі Львову? З Луцька. А тепер ми тут, в Києві. І що ви можете сказати про Україну? Тут непогано, добре. Люди тут більше посміхаються, ніж на півночі. А, ну це тому, що в Росії холодніше набагато. А він з Іспанії. Гранада, південь Іспанії. Як це трапилось? На вулиці, він просто біг собі. Це довга історія, я потім можу розказати. Спочатку ми його хотіли подарувати комусь, але після місяця разом він тепер з нами. У нього є паспорт, мікрочіп, всі папери. Але навіть з паперами іноді це проблема перетнути з ним кордон. Наступна країна у вас на шляху – Молдова. Молдова, Румунія. А де зимою будете цією зимою? В Африці. Десь в Марокко або... Ми були в Марокко, Сахарі, Мавританії, Сенегалі, Буркіна-Фасо, Того, Бенін. А зараз, можливо, спробуємо їхати через Алжир, Туніс, Лівію, Єгипет і так в Південну Африку. Як почалася ваша подорож? Це була ваша мрія чи ви просто взяли і поїхали? Ні, я не люблю слово «мрія». Ми просто хотіли побачити всі країни. Почали подорож, думали, це максимум рік, півтора. Ніколи не думали, що це буде майже 11 років. Ми почали зовсім з невеликими грошима, всього 1680 доларів. Ми почали в Бразилії, були там 6 місяців. Потім 3 місяці в Венесуелі, завжди працювали в різних місцях, а потім вже з грошима, що заробили, продовжували наш шлях. Проблеми? Так, проблеми, може зі злочинністю. Ні, ніякого криміналу, тільки один раз була аварія в Малі. Проблеми з злочинністю? Ні. А з поліцією? Так, з поліцією дуже часто. Але ніколи з криміналом.
Ні. Yeah, I think this is better. Я думаю, це краще. О, де ви взяли це? Та це у нас те саме на різних мовах. О, так це супер ідея. Так, тому що поліція нас часто зупиняє, ми їм показуємо. Це перший тиждень після старту. Бразилія, Ріо. А це Непал, Еверест. Ми не любимо інтернет. Там нема обмежень, багато всілякої інформації. Але ми отримуємо інформацію прямо в дорозі. 284 тисячі кілометрів. І на завершення, що б ви порекомендували тим людям, хто любить подорожувати? Тим людям, хто любить мотоцикли, українцям, наприклад. Для людей, які хочуть подорожувати навколо світу, я скажу, що вони мусять просто розпочати свою мандрівку. Тому що у багатьох людей є гроші, мотоцикли і досить непогані мотоцикли. Але люди, можливо, іноді трохи бояться, вони думають, що це складно подорожувати. Це не складно, просто почни і все стане можливим. Це все по дорозі, все на шляху. Ну, друзі, я хочу побажати вам удачі і доброї поїздки по нашій країні. Це було дійсно кльово зустріти вас тут, в Києві. Дякую. Дякую. So, thank you.